з потягу до школи, а потім одразу на тренування. Для учениці випускного класу Хмельницької стрибунки Анастасії Колодій це вже звичний графік. З самого маличку я звикла до, можна так сказати, такого розвитку подій зі змагань до змагань. Тобто, в принципі, до цього потрібно звикати. Таким, ну, якби людям, які роз'їжджають, можна так сказати, всі завжди дивуються, як ти це витримуєш, як. А мені навпаки, мені подобається сама дорога, самі змагання, мені подобається відвідувати інші міста, інші країни. Це досить таки класно і це, в принципі, не забирає багато сил, якщо хотіти. Настя щойно повернулася з чемпіонату України з легкої атлетики в приміщенні. Там дівчина здобула срібло. Це результат, який я показала, тобто 5,90 зайняла я другу позицію. Була, в принципі, набагато краще готова, але за певних обставин, певних проблем я не змогла його, в принципі, пригнути на те, що я була здібна. Але дякувати Богу, що, в принципі, ще такий результат в мене вийшов. Ми з тренером більш-менш задоволені, ми готові на краще. На змаганнях у Сумах разом із медаллю хмельничанка отримала перепуску на дві цьогорічні матчеві зустрічі з легкої атлетики. Це був відбір на матчеві зустрічі юніорські, які будуть відбуватися у приміщенні у Мінську. Це матчева зустріч Білорусь, Франція, Україна, Латвія, Литва, Туреччина. Також це відбір на юніорську матчеву зустріч, яка буде в травні на Кіпрі, також за участі цих команд. У рідному Хмельницькому Анастасія Колодій побула лише один день і знову рушила в дорогу. У ці дні наша стрибунка в довжину візьме участь у Кубку України з легкої атлетики. Він відбудеться в Києві. Загалом у цьому році дівчина вже тричі вигравала на всеукраїнських змаганнях. На юнацькому чемпіонаті України в Запоріжжі стрибок на 6 метрів 4 сантиметри приніс дівчині золото. Цей результат дозволяє їй виступити на першому юнацькому чемпіонаті Європи в Тбілісі. Головний старт цього року – це юнацький чемпіонат Європи. Вперше Європейська асоціація легкої атлетики проводить європейський чемпіонат саме юнацький. Тобто дорослий, юніорський чемпіонати Європи є, а юнацький це проводиться вперше. Тому важливо во всеоружі підійти до цього змагання. Норматив у нас є, але саме головне, опять же, пройти без травм і повноцінно себе реалізувати. У столиці Грузії дівчина планує покращити особистий результат. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.